Вітаю! Ви продовжуєте свій день з відкритим і, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці на цю годину дивіться далі у випуску. Будинок підтоплює, фундамент тріщить. У Дніпрі в будинку на Янтарні регулярні пориви водопроводу. Водоканал ремонтувати трубу не хоче. Пігулка від корони. Великобританія перша у світі схвалила таблетку від COVID-19. Півмільйона доларів на місяць. У Дніпрі викрили шахраїв, які дурили українців і змушували сплачувати неіснуючі борги. Газони, лави та зони для маломобільних людей. У Дніпрі розпочалася реконструкція Севастопольського парку. І про це та інше більш детально. Фонтан у підвалі. Понад добу із труби у будинку 79 на вулиці Янтарній рікою текла вода. Такі пориви, за словами місцевих, у них регулярно. І вже не один рік. Міняти та ремонтувати водопровід там складно, бо він пролягає прямісінько під будинком. Тим часом дім уже почав тріщати. Чи буде кінець цим негараздам на Янтарній – далі у сюжеті. Так, вода лилася у підвал більше доби. Аварійка не приїжджала, говорять люди. Керуюча компанія одразу біді не зарадила. А Дніпроводоканал, кажуть, не став перекривати воду, щоб не залишати без водопостачання увесь будинок. Заявки відправляли, дзвонили. Вчора цілий вечір, сьогодні ціле утро. Реакції ніякої. Так вийшло, що в совєтське час трубу проложили під домом, а не за пределами дому. Тому Горводоканал відкрещується, говорить. Труба лежить під домом, це ваша труба. Через подібні пориви в оселях на нижніх поверхах вогко, каже мешканець квартири на першому поверсі В'ячеслав Трайно. З-за того, що часті прориви, на кухні з'являється грибок, плесень, постійна сирість, це не просихає, тому що зараз осінь, зима, повний підвал води, вода так швидко не просохне. Зараз в погребі по колено води. Тому що вода біжить, наповняється все вище і вище рівень. Люди як на голках, бо вода ось-ось дістанеться електромережі та лічильників. Хоча б відкачувати воду, щоб люди не потопили людей на перших етажах. І якщо не будуть відкачувати воду, замкне електричество, кабеля, які знаходяться в підвалі, погорять щочки, люди ставили за свій счет. Жителі, владельці квартир ставили щочки на отоплення, на воду за свій счет. Через регулярні потопи, кажуть місцеві, будинком пішла тріщина. Ця тріщина починається з другого етажа і піднімається до п'ятого етажа, по-моєму. Це послідство того, що регулярно прориває магістральну трубу, від якої всі відкрещуються, підмиває дом і, собственно, от із-за цього тріщина. Нині воду перекрили. Трубу ремонтує керуюча компанія. Замінили 15 метрів, а треба приблизно сотню. Труба негодная, но мы меняем. Вчера часть меняли и сегодня работаем в данный момент, сейчас там устраняем. Ну так как труба старая, там она порвала вчера, мы сделали, пустили воду. Дальше порвала сегодня, сейчас сделаем. Я думаю, что до вечера все уже организуем и подадим воду. На следующий год поставим капитальный ремонт, составим проект, если будет возможно, с подвала вынесем. Якщо ні, то хоча б замінити підвали на пластик. Щоб остаточно вирішити проблему, на Янтарній 79 мережі з підвалу потрібно переміщати. Акцентують у житлово-комунальному департаменті міськради. З подібними проблемами у Дніпрі 150 будинків. Винесли подібні сети на проспекті Героїв. Наскільки я знаю, там порядка 8 мільйонів це стоїло. Це дуже недешевая робота. Но на даний момент є комплексна програма по выносу этих сетей. Я очень надеюсь, что очередь дойдет и до этого дома. А для того, чтобы люди чувствовали себя спокойнее, там будут постоянно находиться наши инженеры из наших обслуживающих предприятий, эти аварийные ситуации устранять. Коли дійде черга до Янтарної 79, поки невідомо. Бо у 2021 році у Дніпрі вдалося перенести з підвалу труби лише в одному будинку. Галина Ізмайлова, Роман Вашинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». –
Понад 26 тисяч нових інфікованих на коронавірус в Україні за минулу добу. Померли 696 людей. За кількістю нових хворих Дніпропетровщина серед регіонів котрий день поспіль серед лідерів. У нашій області 2388 нових випадків корони. Не пережили хворобу минулої доби 70 людей, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. У МОЗ кажуть, за минулий тиждень 93% всіх госпіталізованих із COVID-19 не мали жодної дози щеплення. Реальна зайнятість ліжок з киснем пацієнтами, які потребують кисневої терапії, наразі складає 57%. Проте ситуація є нерівномірною. І у 48 лікарнях сьогодні ковідних, це близько 9%, ліжка з киснем зайняті на 100%. А у 233 лікарнях ліжка з киснем зайняті вже більш ніж на 75%. Найактивніша молодь. На Дніпропетровщині від коронавірусу найбільше вакцинувалося людей віком від 20 до 49 років. Такі дані наводить обласний департамент охорони здоров'я. Серед них щепилися майже 552 тисячі мешканців регіону. Також майже 3 тисячі підлітків, яких імунізують у пунктах вакцинації препаратом Комірнаті. На Дніпропетровщині у розпалі вакцинація від COVID-19. Вже зробили 1 754 000 щеплень. І дві дози завершені щеплення мають вже 708 тисяч мешканців Дніпропетровської області. В наявності в нас три вакцини, як і раніше. Вже отримали листа з Міністерства охорони здоров'я вчора, що наступного тижня ми отримаємо Модерну. Імунізуватися мешканці Дніпропетровщини можуть у понад 30 центрах вакцинації. Більш ніж у 200 пунктах щеплення. В області працюють і 120 мобільних бригад. Зокрема, вони виїздять вакцинувати організовані колективи від 50 людей. Цього разу щепили понад 60 студентів Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Зараз наш час краще, я думаю, вакцинуватися і зберегти своє здоров'я, ніж ризикувати здоров'ям своїм і здоров'ям інших. Тим паче вони знаходяться в місті, де велике скупчення людей. Гуртожиток – це в першу чергу велике скупчення людей. Студент-другокурсник Артем Аляб'єв серед тих, хто вирішив зробити щеплення. Треба починати вакцинуватися, коли є вже вакцина, щоб, во-первых, хоча б обезпечити себе, близьких. Звісно ж, щоб прикритити карантин. Також на Дніпропетровщині від коронавірусу імунізували майже 3 тисячі дітей. Щепитися від COVID-19 можуть підлітки від 12 років, які мають усі календарні щеплення від інших хвороб. Довідку про це потрібно взяти батькам у сімейного лікаря та написати письмову згоду на вакцинацію. Галина Ізмайлова, OpenNews, телеканал «Відкритий». Не щеплені, але із сертифікатом. Карантинні заборони та рекордна смертність для антивакцинаторів не стали поштовхом, щоб переглянути своє ставлення до вакцини, констатують соціологи. Нерідкі випадки, коли люди купують сертифікати. Кого не вдалося спіймати на гарячому, той впливає на статистику розповсюдження корони. Якщо ж попався – штраф, а подекуди і кримінальна відповідальність. На Дніпропетровщині лідером з фальсифікації стало Кам'янське. Там відкрито 9 проваджень. Відповідальність передбачена не лише для тих осіб, які підробляють сертифікати та збувають їх з метою отримання якогось прибутку, але й для тих осіб, які використовують підроблені документи. Штраф для тих, хто виробляє, він трошки більший, це до 17 тисяч гривень. Для тих, хто надає такі довідки, це 850 гривень. Також, що за той чи за той злочин передбачено арешт до 6 місяців або позбавлення волі до 2 років. Сертифікат про одужання після ковід з'явиться в додатку «Дія» вже з наступного тижня. Це обіцяють у Мінцифри. Документ зможуть отримати невакциновані українці, та сформувати його може лише ті, хто захворів після запуску нової опції в застосунку. Для того, щоб документ підтягнувся у додаток «Дія», має бути запис від лікаря про діагноз. Оформити його зможуть навіть ті, хто не мають біометричного паспорту або ж мають посвідку на проживання. Новий сертифікат буде двох видів – внутрішній та міжнародний. Сертифікат дасть можливість протягом 3 місяців працювати та пересуватись без обмежень у жовтій та червоній зонах.
В Україні тестуватимуть американські пігулки від ковід. Відповідний наказ опублікувало Міністерство охорони здоров'я. Таблетки випробуватимуть серед українців, що контактували або живуть з хворими на коронавірус. Нагадаємо, американський препарат від ковіду вже схвалили у Великобританії. Виробник, а це компанія Merck, наголошує, пігулки від ковіду вдвічі знижують ризик смерті. Чи будуть містяни їх вживати? В разі хвороби дивіться після випуску новин у «Народних експертах». Додаткові кошти лікарям, дорожникам та дітям-сиротам – такі основні рішення чергової сесії Дніпропетровської облради. Депутати проголосували за спрямування 300 мільйонів гривень держсубвенції на будівництво Північної об'їзної у Дніпрі. Вона пролягатиме від вулиці Кайдацький шлях до автодороги Київ-Ізварине. Її зведення розпочалось цього місяця. Майже 4,5 мільйони направлять на придбання та будівництво житла для дітей-сиріт. Додали коштів обласні депутати і на медичну сферу Дніпропетровщини. 160 мільйонів гривень – на облаштування додаткових ковідних палат, закупівлю апаратів ШВЛ та кисневих концентраторів. Також ми виділили 3-4 мільйона, заклали на виплати медикам, які перехворіють ковідом. Окрім цього, ми ще виділили 17 мільйонів на підтримку громад Апостолівська, Верхньодніпровська, Губинівська селища, Новопільська, Покровська, Покровська сільська, П'ятихатська, Солонянська, Томаківська селищна територіальна громада, Старичанська селищна територіальна громада для того, щоб збільшити кількість ліжкомісць в медзакладах і для боротьби з ковідом. Заторів через ожеледицю та снігопади взимку на Дніпропетровщині не буде. Це обіцяють у службі автомобільних доріг в області. Кажуть, техніку підготували, піщаною сумішю забезпечені. Подбали і про те, чим заправляти техніку. У меліоративному, де дислокується один із дорожньо-ремонтних пунктів, побував наш Олександр Тущенко. Селище меліоративне, дорожньо-ремонтний пункт автодору. Показовий танок снігоприбиральної техніки. Автодорожники в доброму гуморі, бо кажуть, до зими вже на початку листопада готові на 100%. Дуже багато заготовляємо суміші, у нас 10 тисяч тонн солі в цьому році ми вже заготовили і 30 тисяч тонн матеріалу, який ще додатково буде посипатися на дорогу. Тут 40 тисяч тонн. Це велика кількість матеріалу і він заходить сюди, на цю територію, вже з цієї бази він далі автотранспортом розводиться по 28 дорожньо-транспортним підприємствам області. У службі автомобільних доріг регіону, кажуть, проблем на шляхах Дніпропетровщини через погодні умови не буде. На траси області готові вийти більш ніж 200 одиниць надійної снігоприбиральної техніки. Вона оснащена всім необхідним для боротьби зі сніговими заносами та ожеледицею. Диспетчер отримує сигнал, що техніка повинна вийти на розчищування дороги. Виходить КДМ, комбінована машина, яка засобом, пристроєм, який скидає сніг, прибирає тільки ті сніг, який розпочався. Ззаді вони встановлено чи пискорозкидувальний пристрій, який дозволяє суміш скинути цей абразив, який підвищує щеплення на дорозі. А також встановлені баки. Якщо у нас з'явилася ожеледиця, то через ці баки подається рапа, тобто суміш, насичена водяна суміш солью, яка прибирає ожеледиця за щитані хвилини. За надійність техніки відповідальний водій Олексій. Чоловік на цій машині відпрацював 2 зими. Каже, жодного разу не підводила. Автівка потужна та швидка. Виїжджає на допомогу автомобілістам на трасі між Дніпром та Павлоградом. Машина хороша, дуже хороша. Ну, по сравнению з тим, на яких я працював, це дуже хороша машина. Мене все устраиває. У запасі 130 тисяч тонн посипальної суміші. Дороги розчищатимуть майже 800 машин. Зазвичай зима наступає для комунальників несподівано, тож цього разу її вирішили випередити. Ми з вами живемо в Україні, де у нас зима може прийти і у жовтні, а може покинути нас і навіть десь біля травня. Тобто ми маємо. І підготовка саме починається з того, що вся техніка повинна бути підготовлена до вже випадкового потрапляння до ускладнення погодних умов. Друге, повинно бути накопичування всіх технічних реагентів для того, щоб ми з Донецька не насталися. І повинно бути паливні матеріали для того, щоб техніка, яка завантажилася сумішу, могла виїхати на дорогу та оперативно розчистити або посипати її.
У підмогу дорожникам – автогрейдери, навантажувачі, піскорозкидачі, солерозподілювачі, бульдозери, трактори. На Дніпропетровщині 2827 кілометрів доріг державного значення та майже 6369 місцевого. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Хотіла покінчити з життям. У Дніпрі жінка намагалась стрибнути з Амурського мосту. Це сталося майже о 13-й. Зупинили жінку водії та перехожі. На місце викликали медиків, рятувальників та поліцію. Як з'ясувалося, жінка вирішила стрибнути з мосту, бо мала проблеми з чоловіком. У предсмертній записці вона вказала номер його телефону та попросила годувати собаку. Півмільйона доларів щомісяця – стільки заробляла мережа кол-центрів у Дніпрі. Діяльність 5 офісів організував 24-річний молодик. За даними оперативників, зловмисники орендували декілька приміщень, там працювала більш ніж сотня людей. Вони мали інструкцію, як професійно замилити очі. Шахраї представлялися співробітниками банків або колекторських фірм та змушували людей сплачувати неіснуючі борги. Дурили як українців, так і громадян сусідніх країн. Щоб залишитись непомічними, користувалися програмою підміни номера. Клієнтські бази знаходили на чорному ринку. За підсумками обшуку поліціянти вилучили 200 мобільних телефонів, понад 5000 сім-карток та стільки ж комп'ютерів. Наразі проводяться подальші заходи для встановлення повного кола осіб, які були задіяні у цій схемі, а також осіб, які постраждали від такої діяльності. За скоєне фігурантам може загрожувати до 8 років позбавлення волі. І рекреаційне, і історичне місце. У Дніпрі розпочалася реконструкція Севастопольського парку. Проєкт масштабний, зазначають у міськраді, адже запланований великий обсяг робіт. Прокладуть мережу води та каналізації, змонтують освітлення. Окрім цього, парк остелять бруківкою, оновлять газони, лави та урни. Вхід до зеленої зони буде доступним для маломобільних людей. Реконструкція триватиме до кінця 2022 року. Протягом цього часу територію перекриють для пішоходів. За проєктом, у Севастопольському парку буде низка зон для відпочинку. Всі роботи, ремонтні роботи, будівельні роботи будуть пов'язані з тим, що надати нашим громадянам можливість рекреувати себе, своє самопочуття, своїх дітей. Тобто тут буде відновлений стадіон, спортивний майданчик, дитячий майданчик. Окрім цього, так як Севастопольський парк має надзвичайно велике значення як історичне місце, історичний пантеон, де знаходяться поховання видатних громадян міста, які мали визначне значення для розвитку і становлення міста. Тому тут буде підкреслена саме ця архітектурна, історична нитка. Висаджу дерева, рятуй довкілля. У Дніпрі у парку Посержевського пройшла екоакція. Висаджували кущі ялівцю, горобину та червоний дуб. Екологічна ініціатива – частина оновлення парку та продовження безстрокової акції «Дніпро квітучий». А минулого вікенду озеленювали Новокодацький парк, парки Сагайдак, Богдана Хмельницького, Пам'яті та примирення та сквер героїв. Про те, як проходить екопроєкт у місті, сьогодні поговоримо із Сергієм Іщенком, начальником відділу благоустрою об'єктів зеленого господарства Департаменту парків та рекреації Дніпровської міськради. Вітаю вас, Сергію. Доброго дня. Тож розкажіть, у Дніпрі триває безстрокова акція «Дніпро квітучий». Розпочався її осінній етап. Що, де вже висадили? Розкажіть. На сьогоднішній день в рамках озеленення планети було висаджено минулих вихідних більше 280 саджанців. Сьогодні у нас в рамках проєкту «Дніпро квітучий» висаджено близько 160 саджанців. У нас є доволі такий виключний перелік дерев, які ми використовуємо в озеленені. В зв'язку з тим, що місто у нас доволі специфічне, ми маємо доволі такий важкий клімат, тому було виписано певний перелік насаджень, які гарно себе почувають тут. Це, наприклад, липа, це, наприклад, дуб. Всі ці види є ендемічні. При дендропроєктуванні враховуються практики ведення лісового господарства 21-го сторіччя. І ми вже бачимо помилки попередніх поколінь, коли були висаджені певні види дерев, які на сьогодні мають інвазивні характеристики, з якими ми боремося. На жаль,
Ну, одним з гарних представників є тополя. Сьогодні у парку Писаржевського прийшла екоакція висадка дерев та кущів. Розкажіть, як це відбувалося та хто долучився? Долучалися містяни, які живуть безпосередньо поруч, а також адміністрація парку. Тобто мається на увазі, що робилося це своїми силами. І теж дуже приємно те, що у нас на осінь, і на весну дуже великі плани. Я сподіваюся, що ми щороку будемо примножувати зелений фонд міста. В яких парках ще планується озеленення та коли? Завтра ми в рамках спільного проєкту з компанією «Реактор» ми будемо саджувати ще 24 дерева на території парку Богдана Хмельницького. Планується порядка 20 волонтерів. На сьогоднішній день висаджено більше 380 дерев на різних територіях міста. Ще додається 160 Писаржевського і 24 Богдана Хмельницького. І в принципі, на цьому ми осінню посадку будемо припиняти в зв'язку як із погодними умовами, так і з тим, що планування на весну у нас займає великий теж пласт роботи. Розкажіть, будь ласка, хто доглядає за зеленими насадженнями, які висаджують у парках підприємці, активісти, містяни? Комунальними підприємствами, які підпорядковуються департаменту парків та рекреації, ведеться системна робота з обслуговування даних дерев. Після висадки це не лише поливи, це підкормка, це формування крон, це підв'язка дерев. І щодня пророблюється багато роботи працівниками парка, яку, на жаль, містяни не зауважують, проте це великий шмат роботи і це не все так швидко. Ми маємо на сьогодні великі проблеми в плані приживленості саме на наших територіях, тому що в нас дуже екстремальні температури в середині літа. Проте, в зв'язку з цим, ми збільшуємо норму поливу і маю надію, що ми все ж таки будемо далі проходити вегетаційні сезони з відпадом на рівні 50%. Нагадайте нашим глядачам, як долучитися до цієї акції. Основні два ресурси на сьогодні – це Facebook-сторінка Департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради та проєкту «Озеленення планети. Мільйон дерев за 24 години» в Дніпропетровській області. Це основні два проєкти, дві площадки, на яких можна чекати анонсів на весну. Дякую вам, що звітали до студії «Відкритого». Дякую вам. А сьогодні у нас у гостях був Сергій Іщенко, начальник відділу благоустрою об'єктів зеленого господарства Департаменту парків та рекреації Дніпровської міськради. Говорили про осінню висадку дерев та безстрокову акцію «Дніпро квітучий». Роботи 24/7. У Лихівському ліцеї у розпалі реконструкція. Тут проводять модернізацію вперше за півстоліття. Нині на фініші оновлення другого поверху будівлі. Детальніше у наступному сюжеті. Замість старих занедбаних класів – простір з креативним дизайном, меблями і сучасним обладнанням. Учні та вчителі згадують, раніше у будівлі постійно протікав дах, а в кабінетах доводилося сидіти у верхньому одязі. Всі дуже очікували, коли таки відремонтують дах. Його на кінець-то зробили, вже утеплили. І також, звичайно, що утеплення, бо деякі кабінети були таки холодні. І до того, як змінили вікна, поміняли вікна також уже. Вони вже зносилися, вони вже вийшов термін їхньої дії. Ремонтники вже модернізували 10 кабінетів, оновили частину коридорів. Також осучаснили електромережу та систему опалення. Нині реконструює другий поверх будівлі закладу. Там на завершальному етапі внутрішнє оздоблення. В даний момент на второму етажі ведуться завершальні роботи. У нас зараз підготовка стін, відділочні роботи, шпакльовка, покраска, установка дверей, потолки і, в принципі, укладка лінолеуму, і об'єкт буде вже готовий к здачі. В оновленому закладі вчителям буде приємніше викладати, а дітям навчатися. Вона була інша, прям зовсім. Зараз її зробили, помінялася прям дуже кардинально, так можна сказати. Коли буде комфорт, буде зроблені класи, буде все для дітей, тож всім буде цікаво, всі хотітимуть навчатися, на мою думку. Як і батьки, так і діти, так і вчителі, ми вже чекаємо, коли закінчиться ця реконструкція, капітальний ремонт нашого закладу.
Це дасть можливість діткам навчатися в нових сучасних освітлих класах, де буде дуже тепло, де буде дуже світло. У Лихівському ліцеї навчаються майже 300 учнів, приїздять із 5 сусідніх сіл. Велика кількість дітей, понад 350 тисяч учнів, ходять до навчальних закладів. Щоб їм було цікаво навчатися, а також комфортно проводити свій час у школах, після реконструкції школи стають сучасними, цікавими об'єктами для школярів. Вони залюбки йдуть до школи і маємо надію, що навчання для них буде в пріоритеті. Наразі на Дніпропетровщині реконструюють ще один ліцей у Божедарівці. Марія Трабошенко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Бажаємо гарних вихідних і залишайтесь відкритим.